Покраска, ми робимо, береться сіль на баночку, де тут 2-3 ложки, порошок і фарба, яка потрібна. І зараз, як бачите, 3 фарби: пісок, коричнева і олива. Пане, бережи пальці. Бережи пальці. Головна техніка безпеки. От пальчики були сілі. Поїхали. Стрічочки. Побачивши, як люди працюють з агроволокном, ми взяли саме просто, що у нас було, МДФ, ножі самі дешеві використовуємо. Приблизно на 4-5 рулонів у нас уходить один комплект ножів. Даний рулон десь час 20, його вже не буде. Побачила об'яву, що треба поміч. Прийшла, навчилася. Скільки вже порахувати можна, скільки зробила? Нереально. Це багато-багато, сотні квадратних кілометрів. Ні, ніхто ж не вважає. Зараз показую, це на самому ділі дуже просто робиться. Раз і пішли. Тобто це може робити дитинка і літня людина. Побачив об'яву в групі, що потрібно плести основи для сіток. Я в минулому рибак, сітки плів, ну, навички плетіння челноком маю. Ну, відізвався вже багатенько, десь десятка 4 таких сплів. У нас сітки просто є двох видів. Одні сітки, які на основі плетуться, те, що Саша робить основу, а є сітки перфоровані, які плетуться, ну, робиться перфорована 3D отака основа, і потім вже дівчата і хлопці зв'язують їх між собою. Оці ось штанці, так називаємо, вони роблять видимість таких листочків. Дуже гарні в нас люди на нашому житловому масиві. Всі приходять, всі допомагають, кожну свою вільну хвилину. Дуже-дуже багато сіток, дуже багато різних напрямів. І тому черга на 100 сіток вперед. Завжди рук не вистачає, тому дуже велике прохання для всіх. Якщо є можливість, якщо є вільні якісь там 30-40 хвилин, годинка, то ми будемо завжди раді прийняти цю людину в наш колектив. Так, і на цю сторону. Ще раз. Оп. І ще раз. А тепер так скручно. Це достатньо велика сітка, розміром 6×8. І я сподіваюся, що її вистачить на якийсь танк або на якусь іншу техніку. І бажаю, щоб вона захистила техніку і хлопців наших, яких... Все наша любов для них і все наша думка про них, хай в них все вийде. До перемоги, слава Україні!